Доброго ранку, любі мої малята! Сьогодні на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Скажіть, а чи любите ви тварин? А чи були ви свідками того, як тварини потрапляли в цікаві та кумедні ситуації, або ж були їх причиною? Дітки, сьогодні ми з вами станемо свідками цікавої історії, головним героєм якої є кіт, і звуть його Васько. А оповідання, яке ми будемо з вами слухати, називається «Живий капелюх», і написав його Микола Носов. Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважно. Ми розпочинаємо! Живий капелюх. Микола Носов. Кіт Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух. А на комоді, на самісінькому краю, лежав капелюх. І от Васько помітив, що одна муха сіла на капелюх. Він як підстрибне і вчепився пазурями в капелюх. Капелюх зісковзнув з комода, Васько зірвався і як полетить на підлогу, а капелюх шльоп і накрив його зверху. А в кімнаті сиділи Володя і Вадик. Вони розмальовували картинки і не бачили, як Васько потрапив під капелюх. Вони тільки почули, як позаду щось гепнулося, впало на підлогу. Володя обернувся і помітив на підлозі біля комода капелюх. Він підійшов, нахилився, хотів підняти капелюх. Та раптом як заверещить «Ай-ай-ай!» і кинувся в бік. «Ти чого?» – питає Вадик. «Він живий!» «Хто живий?» «Капелюх!» «Ти що? Хіба капелюхи бувають живі? Подивись сам!» Вадик підійшов ближче і почав розглядати капелюх. Раптом капелюх поповз прямісінько на нього. Він як заверещить «Ай!» і стрип на диван. Володя за ним. Капелюх виповз на серединку кімнати і зупинився. Хлопці дивляться на нього і тремтять від страху. Тут капелюх повернувся і поповз до дивана. «Ай! Ой!» – заверещали хлопці. Зістрибнули з дивана і мерщі з кімнати. Прибігли на кухню і двері за собою зачинили. «Я піду!» – каже Володя. «Куди?» «Піду до себе, додому». «Чому?» «Капелюха, боюся. Я вперше бачу, щоб капелюх по кімнаті ходив. А може його хтось за мотузку смикає?» «Ну, піди, подивися». «Ходімо разом. Я візьму кочергу. Якщо він до нас полізе, я його кочергою стукну». «Зачекай, я теж кочергу візьму». «Та в нас другої кочерги немає. Ну, я візьму лижну палицю». Вони взяли кочергу і лижну палицю, відчинили двері і зазирнули до кімнати. «Де ж він?» – питає Вадик. «Он там, біля столу». «Зараз я його як трісну кочергою», – каже Вадик. «Нехай тільки підлізе поближче». Але капелюх лежав біля столу і не рухався.
Ага, злякався, зраділи хлопці. Боїться лізти до нас. Зараз я його злякаю, сказав Вадик. Він почав стукати по підлозі кочергою і вигукувати. Гей, ти, капелюх! Але капелюх навіть не поворухнувся. Давай наберемо картоплі і будемо в нього картоплею кидати, запропонував Володя. Вони пішли на кухню, набрали з кошика картоплі і почали жбурляти нею в капелюх. Жбурляли, нарешті Вадик влучив. Капелюх як підстрибне вгору. Ня! Закричало щось. Дивляться, а з-під капелюха показався сірий хвіст, потім лапа, а потім і сам кіт вистрибнув. Васько! Зраділи хлопці. Мабуть, він сидів на підлозі, а капелюх на нього з комода впав, здогадався Володя. Вадик схопив Васька і давай його обнімати. Васько, дорогенький, як же ти під капелюх потрапив? Але Васько нічого не відповів. Він тільки пирхав і мружився від сонячного світла. Дітки, ось ми з вами і прослухали оповідання Миколи Носова, яке називається «Живий капелюх». Скажіть, а чи сподобалося вам оповідання? А чи є у вас домашній улюбленець? І чи потрапляв він у такі кумедні ситуації? Я з нетерпінням буду чекати ваших розповідей. До нових зустрічей!